машинка. Привіт, кабанчик-богданчик. Хі, яка в тебе гарна машинка. Давай нею разом пограємось. Давай, але тільки по черзі будемо возити. Угу. Так, ти вже возив? Тому дай тепер мені. Ну добре, Богданчик, тримай. Дякую, Тімка. Так, поїхали. Угу. Поїхали, біп-біп. На поворотах обережно. О, привіт, Мурчик. Що тобі річі? Який в тебе гарний паровозик, як справжній. Дай мені подивитися. Угу. Я дам, якщо ти зі мною пограєш. Мурчик, я зараз не можу. Мені треба охороняти територію. Тому дай мені паровозик на кілька хвилин. Я хочу його роздивитися. Тоді не дам. Іди охороняй. Ну, добре. Давай трошки пограємо. Тільки недовго. Давай. У-у. Я вже передумав, Рівчі. Ти, Мурчик, як завжди. Характер мені свій показуєш. Ну, як хочеш, тоді я побіг. Ну, і ти. Мур-мур-мур. Ту-ту. Богданчик, ну ти вже катав. Дай тепер мені. Біп-біп. Біп-біп-біп. Все, зець, Тімка. Я пити хочу. Ти почекай на мене тут, а я піду водички поп'ю. До річки? Ой, так це ж довго чекати. Ні, тут недалеко стоїть колодязь, він набагато ближче. Я туди назад. А хочеш, пішли разом. Та ні, я краще на тебе тут почекаю. Угу, тоді я швиденько. Одне моє копитко тут, інше там. Відерце повне, прямо на мене чекає. Мур-мур-мур-мур-мур-мур. О, привіт, Мурчик. А, який в тебе гарний паровозик. Мур, це я без тебе знаю, кабанчик-богданчик. Ой, а можеш мені його дати потримати? Ну, якщо ти зі мною, Мур, пограєш, то подумаю. Добре, давай грати. Я навіть придумав, що ми будемо робити. Ми побудуємо для твого паровозика залізничну станцію з піску. А що, гарна ідея. Пішли. Ай. Іди ж, кабанчик-богданчик, чому так довго? Нічого не розумію. Обіцяв швидко повернутися. Піду я до колодязя, подивлюся. Кабанчику! Богданчику! Ти де? Привіт, заєць Тімка. Привіт, пес Річі. Ти Богданчика не шукай. Його тут немає. Він з котом Мурчиком кудись пішов грати паровозиком. Паровозиком? А як же я? Ми ж з ним так добре грали. А потім він пішов води попити та не повернувся. Навіть не попередив мене. Так, негарно Богданчик поступився. Спочатку грав з тобою, а потім з Мурчиком. А я думав, ми з ним друзі. Друзі так не поводяться. Не засмучуйся, заєць Тімка. А хочеш, я з тобою трошки пограю? Ні, я краще піду, бо настрою немає. Бувай, Річі. Бувай. Ну що, Мурчик, ми з тебе так гарно граємо. Давай тепер я буду возити паровозик. Ти знаєш, кабанчик-богданчик, а я щось зголоднів. Ми з тобою так довго гуляємо. Тому мені вже час іти додому. Мабуть, бабуся мені вже вечерю залишила, Мур. Як шкода. А може ти мені свій паровозик залишиш? Ні, краще завтра приходь. Продовжимо гру. Отже, бувай, кабанчик-богданчик. Бувай, я прийду. Я ж зовсім забув про зайця Тімку. Він, мабуть, на мене тут чекав півдня. Ой, не можу. Ти ще тут?
приємно. Хі, подумаєш, пограв трошки з Мирчиком. Ну, забув про тебе. І що? І взагалі, з ким хочу, з тим дружу. Ні, кабанчик-бахтанчик, не потрібна мені така твоя дружба. Ой-ой-ой, ой, який образливий. Ні, не треба. Я завтра з Мурчиком знову буду перевозиком грати. Мені більше не потрібна твоя машина. Та до чого тут машинка? На жаль, ти так нічого й не зрозумів. Я краще піду. Ей, ну іди. Почекай. Але якщо передумаєш, приходь завтра до нас з Мурчиком погуляти. І можеш без своєї машинки. Я це, ну, випадково про тебе забув? Вибач мене, будь ласка. Давай краще миритися. Ну, добре. Якщо так, давай лапу. Давай, мирись, мирись, ти більше не сварися. Давай грати. Давай. Побігли.